Знову зима. Нема натхнення, ще й на роботі завал, а ти затуй собі літо. Що? Затуй? Так-так, затуй – це типу забронюй. Але з Туї. Бо в Туї круті умови бронювання турів на літо. Просто вносиш 5% і кайфуєш, бо можеш змінити країну, дати і готель. Та навіть френда, який перехотів летіти. А найкрутіше – отримаєш різницю собі, якщо тур буде дешевшим. Затуй собі літо і будь серед тих, у кого воно буде топ.